Величезний-величезний привіт самим найкращим Резервет. Вітаю вас на своєму каналі і запрошую до перегляду. Хочу вам показати, що почалися вже літні знижки на чоловічий та жіночий одяг. Так, ну що ж, давайте пройдемося по чоловічому. Кому цікаво, залишайтеся, буду вам дуже-дуже вдячний за ваші вподобайки і, звичайно ж, коментарі. А спочатку пройдемося по чоловічому. І спустимось на перший поверх, подивимось жіночі, обов'язково. Не знаю, чи буду дивитися з вами нову колекцію. Ну, якщо почався розпродаж, то, звичайно, мабуть, буде розпродаж. Хочу сказати, що хороша якість в Резерведі. Знижка футболка на знижках зараз 359 гривень зі знижкою футболки. А якість, ну, 100% катон. Все по 359 гривень. Чи щось я собі буду купувати? Минулий раз я щось собі придбав, взяв рубашку, 359 рубашку я взяв, вибрав джинсову куртку. Не знаю, чи показувати вам, не знаю, чи вам буде цікаво те, що я купив. Так, ось така, теж по 359 гривень. До речі, я на неї дивився минулий раз, вона мені дуже сподобалася на таких витриманих тонах. 359, до речі, є М-ка. М-ка, С-ка, Л-ка. Ну, як завжди. Як завжди. Л-ки, С-ки. І все. Л-ки і С-ки. Вона мені дуже подобалась. Ну, в принципі, ну що, Л-ка велика буде. Л-ка велика, С-ка маленька. Ну, і ще маю. Да, може, якось ще знайду на літо. Добре. Так, добре, 359 гривень футболки чоловічі. 359. Теж можна сказати до джинсів. До джинсів. А от бачу, на деякі невелика знижка, дивіться, 600 гривень, ось такі звичайні. Дивно чому, не знаю, якість така ж сама. Так. Добре, Мікі Мауса 359. І ось тут теж хороший вибір. Все по 399. Ось ця мені теж сподобалась. Колись я її міряв. Такі пальмові. Пальмова віточка. Поїду в Канни. Угу. Голою дупою поропатій дощці. Поропатій, як там кажуть правильно. Так, ну добре, ідемо. Що футболки? Футболки то футболки. Футболок можна вибрати цілу купу всяких. Але ж хочеться, правда? Хочеться. Починається і літо, і хочеться все одно якусь, хоча б дві футболки, але все одно хочеться нових. Не хочеться вдягати старі, ну як старі, минулі учні. Не знаю, чому в мене таке хіба. Боже, 1200 була, зараз 500 гривень. А для чого ставити такі високі ціни? Щоб потім велику знижку робити? Чи як? Так, така в них політика. Добре. Рубашки, ось до джинсів рубашки. На роботу дуже багато купують ось такого плану. 459. Простенька налітку. На літо. Дивіться, а оце все нова колекція. Бачите, як воно красиво все зложено. Так само, як оці футболки, які ми зараз з вами дивились, що зараз стоять на розпродажі. Так само через місяць вони будуть теж на вішаках лежати. Ну, спочатку товарний вигляд. І також по повній ціні, повна ціна цієї футболки зараз 600 гривень. Потім буде також по 359. Так, це, дивіться, який гарний комірець в цій сорочці. 459 була 1000.
Так, а що ж, свитри від 500, даже не 500, а від 500. Від 500, ну добре. Від 500 зараз свитри. Ну, я рахую, це все одно. Ну, хоча на якість, можу сказати, що да, якість тут, це не те, що так, знаєте, вділи, він розтягнувся і ви викинули. Якість тут дуже хороша. Ну, хоч знижка на капелюшки, що така, знаєте, за 99 гривень. Ну, дорожче дійсно не можуть поставити, бо є інші магазини, да? Ми ходимо з вами куди? В Аврору, де на такі можна дійсно взяти дешевше. Так, ось шорти для плавання. Все від 299 гривень. З сіточкою, хороші шорти з сіточкою, 299, були 700. Гривень. Були 500. Так, ремені. Бачу, по 399. Тут всі по 399. Так, добре, відправляємося на перший жіночий. Так, ми вже на першому поверсі і розпродаж. 399 розлітайки. Так, топі, топі 199. Так, такі теж по 199. Ага. Так, це футболки. Так, розпродаж. Не бачу розпродаж. Так, зараз оці штани, які на сезон. В сезоні були на початку літа. Були 900, зараз 499. Все по 499. 299 комбі-дрес якийсь такий, не знаю. 299? Угу. Так, ну от я казав, турецький огірок, розлітайка, блузка. Так, дивимось далі з вами. Чорна, а це гіпюр. Так, це така ось гіпюрова без рукавів, теж розлітайка. Так, давайте подивимось ціну. Ціна такої штучки. 699. І дивіться, знижка така, ніби і велика знижка, але все одно чомусь дуже дорого. Дивно. Ну, добре. Зараз підемо подивимось ще щось. Так, знову турецький огірочок, 699, ну, в принципі, тут так і показано, все по 699, так. Продасться з люрексовою ниткою. Ой, гарно зроблено, ці плечі гарно зроблені, зверніть увагу. Завжди заходиш і дивишся, де розпродаж. Постійно міняється, кожен тиждень по-іншому. Так, все по 700 гривень. Тут плаття, плаття і туніки. Дивіться, які гарні. Тобто матеріал дійсно красивий. Ось цей красивий, шифонові. 799. Ну, все однакова ціна, так як написано. 799. Все по 799. Така от розлітайка на резинці і з пояском.
Так. Ви, якщо щось хочете, ви в коментарях пишіть, щоб на наступного разу, що я вам більше показав. Може ви щось хочете, а стидаєтесь? Ви пишіть, залишайте коментарі. Так. Ну, оливковий колір, оці залепузана, не знаю. На любителя. На любителя. Щось такими. Щось таким жабо. Щось таким жабо. Плісіровочка. Так. Тут у нас таке все рожевеньке. Ой, впритик все навішано. Ось. Ой, це вже такий XL. Я розмір взяв. Так. XS навіть є. А як XS виглядає? Угу. Знову турецький огірок. А дивіться, як виглядає красиво. Ось це. Ось це мені подобалось. Ну що залипузано? Дивіться, як красивий. Який гарний матеріал. Теж хлопок. Як по-українськи хлопок. Льон. Чи як там? Чи це льон по-русски? Помади залишили дівчата. Угу. Міряли. Так. Ще один турецький огірок. Ой, це теж дуже легке плаття. Так, біленькі. Такі самі, як були оливкові. Як залепузано я показував, такі самі і білі. Так, тут у нас такі вже, знаєте, як вечірні плаття ідуть, бачите. Але вже дорожче. Ага, тут вже ціна написана все по 1200. Ну, не знаю, щось мені здається таке, як старомодне трошки. Трошки за старомодне, чесно. Хочеться, щоб просто було один матеріал. Ну, це моя думка, власне. Так, таке саме, тільки м'ята. Так, ну і ось таке теж. Літнє, красиве літнє платячко. З друзями на у Діброву на шашлики. Ой, якщо б я не жуткував, я ж шуткую з вами. Це хлопок на гудзики. Дивіться, яке красиве. Ой, знаєте, що я бачу під це плаття? Такі босоніжки на грубій танкетці, щоб був така груба нитка прошита джгутова. Угу, хороше. Так, тут все в нас від 399. Так, теж щось таке не зрозумів я. Ну добре. Там смужка. Чорний сарафан, теж класика під білу рубашку. Ну, це на роботу під білу сорочку. Хтось таки вимагає. Волошкове поле. Так, і хочу вам показати смужку, полоску, яка ніколи не вийде з моди. Ніколи не вийде. Роками вже скільки переконався. 399 гривень зараз. Зараз ось така. Так, і ось така. Зараз в моді ось цей колір капучино. І вже хтось із дівчат теж міряв. Там помада, тут туш. Дівчат, міряйте трошки акуратніше. Красуньки. Так, і ось це чорно-біла. Ну, класика. Це вже взагалі до будь-чого вдягнете. Да? Дивіться, як іде смужка. Горизонтально, вертикально. І внизу хвости. Тобто по краях воно йде з хвостами. Цікаво.
Футболки. Гарні у них теж дуже футболки красиві різні. Ціна зараз 599 гривень аплікація. О, я мав на увазі ось такі сандалі під той сарафанчик. Скільки вони? 699. Були 1100. Під той сарафанчик ось такі сандалетки. Все по 699. Сарафан 699. Так, на бретельках. Дивіться, як зав'язано. Моїй бабусі були такі сорочки, я пам'ятаю. Може, не турецький огірок, а щось така. Такий колір десь такий був. Так. Тут все по 1000. 999. Ось такі. До колін, до талії. До талії. До колін. Чи нижче колін. Так. Ну це як розлітайка. Так. Це вже такі плаття. Теж тут і довгі, і короткі є, і горошок. Я кажу, теж горошок ніколи не вийде з моди, але, мабуть, горошок всім надоїв. Волошкове поле кольору. Якого воно кольору? Рижого? Ну, щось вибирають, міряють. Ну що ж, це був резервет. Це був резервет. Так, що там щось таке красиве. Підійдемо, подивимось. Там, де дівчинка міряє. І будемо закінчувати це відео. Будемо закінчувати. Як завжди, я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і міцного-міцного здоров'я. Це просто нова колекція. Оце. Це з нової колекції, да. Там навіть і пише нова колекція. Все, до зустрічі.